Будинок за 350 тисяч доларів, автівку за 29,5. Дружина голови Луцької районної ради депутата Олександра Мельчука Ольга продає їхній будинок, автівку та інше майно. Такі оголошення вона розмістила на сайті OLX. 13 травня голова райради повідомив про рішення скласти повноваження та виїхати за кордон. У той же день його дружина опублікувала оголошення про продаж їхнього будинку у селі Прилуцьке на 245 квадратних метрів, а також електромобіля «Чері». Двоповерховий будинок сподівається продати за 350 тисяч доларів, автівку за 29,5 тисяч. Окрім того, на сайті сервісу продажу є оголошення від дружини Омельчука про продаж снігоприбиральної машини, миючого пилососа та натуральної дублянки.